Система готова до занурення. Це найвеличніше відкриття в історії. Ми повинні віднайти види досі невідомі науці. Господи. Це мегалодон. У парку юрського періоду показані доісторичні істоти. А мех розкриває нам таємниці морських глибин. Мех – це пригодницький фільм про чудовисько. У кращих традиціях фільмів про акул та монстрів. Тут на вас чекають пригоди, напруження і багато неймовірних несподіванок. Ваше відкриття – найвеличніша подія за усю історію світу. Коли намагаєшся відтворити подібний світ, потрібно вірити, що він справді існує, і бути уважним до деталей. Вміти бачити речі, яких ніколи не бачив. Не тільки мегалодон. Але й інші аспекти підводного світу. Створіння, що живуть на глибині, мають вигляд та звучать зовсім інакше у порівнянні з тим, що ми бачили. Жива скам'яність. Ми вважали, що вона вимерла більше 2 мільйонів років тому. Помилились. Коли ти потрапляєш туди, ти опиняєшся на їхній території, де діють їхні правила. Боже мій. Єдиним доказом існування мегалодона є її зуби. Її зуби більші за мої руки. Її укус – один з найсильніших посеред усіх істот світу. Мех може перекусити кита на опіл, розтрощивши йому кістки. Господи! Ми досліджували дуже багато стосовно мегалодона. Розмір звичайної білої акули сягає 6 метрів у довжину. Наш ж мегалодон – утричі більше. Ми ніколи не бачили акули такого розміру. Вона величезна. Не існує тварини, здатні здолати. Ми маємо знайти ту істоту і вбити. Це чудовий попкорновий фільм, який захопить та нажахає глядачів усього світу. Ви зануритеся, зачаруєтеся. Цей фільм змусить вас боятися, сміятися і у той же час хвилюватися. Я не їстиму історичну потвору. Якщо хочеш, я піду. Я впораюся, Макс. Чудово, бо я збрехав.